19.00 на годиннику на СК1, час відкритої студії. Вітаю. Ми в прямому ефірі. Сьогодні запрошую поговорити про воду, її якість та кількість. Говоримо про місто Житомир. Наявність води у крані, як цивілізаційного блага та її якість у Житомирі одні із ключових проблем. Нещодавно, на півтори доби, було призупинено водопостачання у Житомирі. Водоканал проводив масштабні ремонтні роботи. Після цього обіцяли поліпшення тиску в мережі. Чи відчули це житомиряни? Чи буде перераховано платіжки житомирян через брудну воду у ваннах? І коли нарешті житомиряни зможуть пити воду з-під крану? Про це запитаємо у наших гостей. Сьогодні з нами Андрій Нікітін, директор Житомирського комунального підприємства «Житомирводоканал». Добрий вечір. Добрий. З нами Сергій Єрьомін, головний інженер «Житомирводоканалу». Добрий вечір. Добрий вечір. Та пані Ірина Березюк, начальник відділу інструментального лабораторного контролю Державної екологічної інспекції у Житомирській області. Добрий вечір. Вечір вам. Ми в прямому ефірі, раді будемо чути вас, шановні глядачі. Ви можете бачити нас у Фейсбуці, дивитись на сайті, коментувати і, звичайно, дзвонити нам прямо в студію. Почати пропоную із відеоматеріалу. Слідами великих масштабних ремонт пройшлися наші журналісти. Пропоную зараз переглянути матеріал під назвою «Ремонт водоканалу». Директор Житомирського водоканалу показує старе обладнання, яке замінили на водогоні. Металеві засувки відпрацювали більше півстоліття. Саме через стару запірну арматуру тиск води у мережах був низький, каже директор підприємства. На стінках труб був товстий наліт марганцю і заліза. Якщо у цієї засувки ще клин на дві треті закритий, тобто чи на одну третю відкритий, то ми можемо побачити, що замість повнопрохідної труби люди отримують води тільки на третину того, що їм необхідно. Тому ми і маємо ці проблеми з недостачею води у піковий період водорозбору. А якщо ми візьмемо, наприклад, цю засувку, то клин там взагалі закритий. І в цієї засувці просто не мало можливості його відкрити, вона вже не працює. І там є суцільна проблема з водопостачанням того району. Після ремонтів водоканалу житомиряни фіксували потоки води. На кадрах мікрорайон Мальованка. Хочу похвастатися, у нас на Мальованці річка, власне, є. А це вже вулиця Польський бульвар. А у вас є вода? Слава Житомирському водоканалу! Житомирі, район Богонії. От прорвало, от вже декілька днів там проходять якісь в місті Житомирі технічні випробування, іспитують труби. От. Вода лилася з-під асфальту і на польовій. На підприємстві запевнили, що поривів не було, а це плановий пуск води. Як ми і попереджували, під час запуску насосної станції, коли ми вже виконали всі наші роботи, ми запустили насосну станцію і відкрили пожежні гідранти для того, щоб брудна вода зійшла з міста. Цей раз ми на меті стояли не тільки випуск зайвого повітря системи, який не дає правильно розповсюджуватись питній воді по мережам, а ще й промити мережі дуже гарно, тому що були скарги на погану якість води. І ми відкрили максимально всі пожежні гідранти. Житомирян вже попереджають про наступне відключення води у серпні. Старі засувки мінятимуть на іншій гілці водогону. А водоканал, случайно, не предлагает в квитанциях за этот месяц указать сумму к оплате минус 50% за некачественные услуги? Чи зменшать житомирянам суми в платіжках через чималі непередбачувані витрати на водоканалі ще не вирішили. Наразі йде процес обрахування наших витрат на цей захід, тому на сьогоднішній день про якісь зміни для мешканців просто зарано говорити. Олександра Давидова, Віталій Савін, телеканал СК1. Ось такий матеріал, деталі, я сподіваюся, ми з'ясуємо прямо зараз. Пане Андрію, як ви ставитесь взагалі до критики? Кожен раз запитую в ефірі, коли таке чуєте, бачите. В першу чергу ми маємо думати про те, що нам потрібно працювати над тим, щоб покращити нашу систему. Так, ми розуміємо, що це додає неприємних незручностей нашим мешканцям, нашим споживачам, але ми вже знаходимося за тією чертою, коли пізно нічого не робити.
ми змушені це робити. У нас немає виходу. Давайте по черзі. Почнемо із ремонтних робіт. Планових було призупинено водопостачання в усьому місті на півтори доби. Ви задоволені результатами цих ремонтних робіт? Ви встигли усе, що планували? Це буде одне запитання на двом представникам водоканалу. Керівник, я думаю, почне. Так, я думаю, що ми задоволені, підприємство задоволене тією роботою. Це була важка робота. Найбільш важкі ділянки роботи ми виконали на гарному рівні якості, встигли зробити те, що ми хотіли зробити. Можна сказати, на 95% я особисто задоволений. На 95%. Пане Сергію, що ви скажете, головний інженер? Я задоволений, так. Да. Ту роботу, яку ми виконали з працівниками підприємства, всі виклалися як могли, працювали 24 години на добу. Тобто, теж згідно плану, що ми запланували, ми все виконали. Думаю, що місто відчує дане покращення не по якості. Не по якості. По наданню послуги. Іменно ви бачили по відео, показували, що запірна арматура, яка майже повністю сиділа, деяка взагалі сиділа, тобто розподіл води в центрі міста був не дуже якісний. І не збалансований. Тобто... Так, власне, це запитання ми винесли сьогодні в опитування на Фейсбуці. Шановні глядачі, якщо ви маєте зараз можливість, проголосуйте, будь ласка. Якщо ви мали проблеми із тиском, тобто у вас був недостатній напір води в вашій квартирі, і ви відчули поліпшення, то проголосуйте, вкажіть, що так. Якщо не відчули, проголосуйте знову ж таки, вкажіть, що ні. Тоді для нас буде на кінець програми зрозуміла більш-менш картина по ефективності цих робіт. Тому що зрозуміло, що відчують ті, хто мав проблеми. Але я хочу наголосити, що план наш на цей рік треба буде 4-5 зупинок, щоб хоча б чуть центр відчув дане покращення. Те, що ми змогли зробити за півтори доби, ми виконали. Тобто, але ще, щоб є інша сторона, тобто всі мережі в нас ідуть закольцовані, тобто вони рухаються взаємо... Як павутиння. Да, як по всьому місту. Тобто, якщо ми з одної сторони зробили запірну арматуру, то це треба ще з іншої сторони. Тобто, на наступній зупинці ми будемо планувати в напрямок вулиці Шевченка, той повністю напрямок, щоб замінити запірну арматуру, щоб воно вже між собою було з'єднано. На коли заплановано наступну зупинку? Ну, дану зупинку ми плануємо на серпень, але в нас є міська рада, яка повинна узгоджувати так само і... І ще 4-5 зупинок, тобто ледь не щомісяця зупиняти все місто доведеться. Це загалом на цей рік. На цей рік, ну доки, а ви ж не будете в грудні зупиняти? Ну, як... Взагалі, дану запірну арматуру треба було б міняти майже кожен рік. У нас 17 тисяч стоїть задвіжок, і ми тільки поміняли... Скільки? 17 тисяч. І ми тільки поміняли з них 30. Ну, то порахуйте, скільки нам треба хоча б основних зупинок зробити, щоб ми потім не зупиняли взагалі другий підйом, щоб не був він тумблером на відключення води, щоб ми зробили якийсь порив на водогоні, який знаходиться на Польовій, чи там, образно говоря, чи на вокзалі. Ми повинні на Корбутовці зупинити весь потік міста, щоб зробити якийсь порив. З приводу поліпшення тиску, чи відомо вам, що це поліпшення вже хтось може, має відчути? Ну, після першої зупинки були так телефонні дзвінки, що ми працювали в напрямку Богуні, проводили заміну запірної арматури, так покращилося, що деякі мешканці казали, що давно такого тиску не було давно. Тобто відпрацювали працівники, я думаю, що також відмінно. По другій зупинці були тільки, ну, що до мене телефонували, було два дзвінка, що набирали ванну, була чиста вода після вже зупинки. Тобто ці, що фактори, які де люди кажуть, що виливається вода з пожгідранта, там біжить вода, річка. Ну, один з моментів, де треба так і робити, тобто промивати мережі іменно з відкриттям пожгідрантів. Тобто один плюс є. І також був дзвінок, що тиск, ну, людина живе не на верхніх поверхах, але на третьому поверсі сказала, що да, тиск покращився. Тобто, ну, я не знаю, як воно там по ситуації. Не мешкаю в центрі, але ситуація така. Пані Ірина нас сьогодні представляє обласну екологічну інспекцію. В другій частині ми більше будемо говорити про скиди водоканалу. А в першій частині у нас буде таким експертом. Житомирянкою, ви живете ж в місті, правильно? Так, да, в центрі. В центрі. Що скажете ви? Які зміни відчули чи не відчули після останніх ремонтних робіт водоканалу?
Хочеться сказати, що я живу в центрі, в мене завжди був хороший напор води, тому що в нас... Я теж живу в центрі, в нас завжди був поганий. Бачите? А в нас, бачите, ми живемо по Подільській вулиці, в нас там, виходить, сама нижча точка міста, і тому в нас завжди, навіть буває, іноді відключається по всьому місту вода, а в нас ще вода є, тому що вона, якби, там найнижча. От. Ну, але коли ще в молодості, бо я й народилася в місті, я проживала з батьками в центрі, то, звісно, хотілося тоді відмічати, що у нас були проблеми іменно з тиском води, бо ми жили на 5-му поверсі, і в нас недостатньо було тиску води, що не було поджигу газової колонки. Тобто таке спостерігалося. Ви бачите, що наш експерт на крісло вільне, але сьогодні, я ще раз сподіваюся, нам вдасться вийти на зв'язок телефоном із одним дуже поважним експертом, житомирянином, який нині є заступником міністра регіонального розвитку, це Едуардом Кругляком. Я попрошу наших гостьових з'єднати нас із Едуардом Борисовичем. А ми тим часом торкнемось дуже болючого питання для всієї держави. Пане Андрію, можливо, вам відомо. Нині є ризик по всій країні лишитися без питної води через те, що один єдиний завод в Україні, який виробляє хлор, Дніпроазот, може зупинити, принаймні попередив про цю зупинку. Яка остання інформація у вас і наскільки це серйозна загроза для Житомира, зокрема? В першу чергу я хочу зауважити на те, що Дніпроазот зупинився, здається, 2 тижні тому. Може більше, може менше, 2 тижні тому. Тих запасів нам зупинив виробництво. Повне виробництво, у нього багатокомпонентне виробництво. В першу чергу це мінеральне добрива, і як супутнє виробництво це хлор, гіпохлорид, сірчана кислота, здається, також. Що для нас зупинка цього виробництва означає? Означає, що підприємства, які на сьогоднішній день знезараджують і окислюють гідроорганіку за допомогою хлору, це стосується в першу чергу підприємств, які беруть воду з поверхневих джерел, а саме з річок, залишаться без основного компоненту в технологічному циклі і не зможуть постачати води питної якості. Це стосується знезараження. І також я собі не уявляю, як ми без окислення технологічний процес будемо далі підтримувати, тому що вся гідроорганіка, всі ці синезелені водорослі підуть далі на наші фільтри. Мені важко це уявити. Які запаси у нас є хлору? У нас запас хлору до 10 серпня розрахований. Ого, то це надзвичайна ситуація. Ми знаходимося ще в непоганій ситуації у порівнянні з іншими водоканалами. Ми також можемо зауважити, що наше місто завдяки тому, що в нас побудована сучасна станція по виробництву гіпохлориту натрію, це є альтернатива хлору, забезпечена на 50% нашої потреби у спекотній період. Я ж правильно кажу, так? І нам потрібно лише подбати про те, щоб компенсувати ще 50% нестачі. На відмінність від таких міст-мегаполісів, як Київ, Харків, Одеса, які відвантажують собі хлор вагонами, цистернами, правильно казати, які на сьогодні залишаються взагалі без альтернативи. Ви ще не з Києва? Ви прямо з Києва до нас, прямо в студію. Яка остання інформація? Що обіцяють? Де будемо купувати? Ми не можемо зупинити всю країну, лишити без питної води? Я маю говорити правду, що питання не вирішено. Добре, на місцевому рівні, якщо у нас є альтернатива вироблення гіпохлориту, ми щось на певний період зможемо якимось чином покривати. Навіть з усіма нашими можливостями, технологічними в тому числі, нас вистачить потужності лише до 10 серпня? Давайте казати таким чином, що в нас в минулому році були випробування, промислові випробування альтернативного реагенту, більш поширеного в Сполучених Штатах Америки, який називається перманганат натрію. Завдяки цьому перманганату натрію ми також можемо окислювати наш фітопланктон, сінозелені водорослі, і додавати в меншій кількості хлор, тобто комбінувати ці реагенти, і також дозувати гіпохлорид натрію. Тобто, але ми, треба зрозуміти, що ми ніколи не жили в ситуації, коли в нас немає хлору. Розумієте? Ми не знаємо, чим це нам загрожує. Тобто, так, ми зможемо підготувати воду. Зможемо підготувати воду. Але ми в цій ситуації ніколи не були. Ого, спробуємо запитати, поставити це складне запитання Едуарду Кругляку, якщо він у нас на зв'язку. Ні, немає, на жаль. Давайте спробуємо ще раз зв'язатися з Едуардом. Є? Добрий вечір. Алло?
Добрий вечір. Це наш глядач. Добрий вечір. Назвіться. Добрий вечір. Добре, чуємо вас. Можна задати питання? Можна, потрібно навіть. Ставте, будь ласка, ваше питання. Я Міщиряков Ігор Володимирович, я черговий лікар Житомирського онкодиспансеру, хірург. Так, так. Я хочу задати питання. У нас другу добу немає води. За парканом вода л'ється по тротуару, по дорозі на територію першої міської лікарні. Ми телефонували вчора, ми телефонували сьогодні, реакції не було ніякої. Чому, коли ми визвали телебачення, знявся сюжет, бригада тільки приїхала зараз після робочого часу робити ремонт. У нас сьогодні мало бути 30 операцій, вони зірвались. Має 50 чоловік прийшло на обстеження, вони перенеслись на завтра. Завтрашні люди перенесуться на післязавтра. Я ходжу зараз по відділенням, запах сечі, запах екскрементів людських. Хто дасть відповідь? Чому нема води, коли ми просили, благали? Я думаю, що лікарня – це є першочергове завдання для комунальних служб. На жаль, я маю дати відповідь хворим родичам, які нервуються, їхні операції перекладаються, і непонятно, буде завтра, не буде завтра. Що нам робити? І чому така ситуація? Дякую. Дякую вам. Ігоре Володимировичу, є цей матеріал, він готовий. Справді, оперативно виїжджала знімальна група, в нас є матеріал, ми вже почуємо відповідь тоді пана Андрія і побачимо матеріал. Чи відомо вам, що онкодиспансер дві доби після ремонтних робіт лишався без води? Чи відомо вам як керівнику? Ні, мені це не відомо. Потрібно запитати зараз Сергія Андрійовича. Сергій Андрійович, вам відомо було, що заклад медичний обласного значення дві доби без води? Так, відомо було. Ми працювали, усували. У нас було такі дві великі проблеми, де лікарні були без води. Це в нас запірна арматура діаметром 600 сіла на Сквирському шосе. Ми працювали там двоє суток, але щоб її не розбирати повністю, тобто не зупиняти знову місто, бо якраз і цей напрямок у нас залишився, що ми повинні його робити, то відпрацювали і на вечір запустили воду. І в нас друга була зупинка діаметром 400, запірна арматура, не запірна арматура, а труба, раструб труби чугунної, він лоп, і щоб встановити, було не зупиняти взагалі також місто працювало, ну, 373-ї труби, як такої в місті взагалі в Житомирі не було. Ця труба потрібна біля онкодиспансера, там? Чи ні? Ні, на Шудуарівській 3, але сьогодні відновили, тобто зробили, знайшли 1,5 метра труби. Чому онкодиспансер, заклад медичний, 3-го рівня, де дійсно по 30 операцій в день, 2 доби, він стоїть в черзі якимось там? Я розумію все, але якщо немає чим замінити, я не можу не дати ні онко, ні області, нікому не можу. Зрозуміло. Давайте подивимося матеріал, потім повернемося до обговорення. Онколікарня без води. В Житомирському онкодиспансері дві доби немає води. З вчорашнього дня відсутня вода, тепла вода, холодна вода. По дзвінкам водоканал обіцяють поремонтувати. Вчора обіцяли, сьогодні пообіцяли. Вода тече по вулиці Шевченка дорогою поміж двох лікарень. Працівники міської дитячої лікарні кажуть, що телефонували на підприємство декілька разів. Проте аварійна бригада не приїздила. Зараз ми все зробимо, відповіли в водоканалі. Все буде устранено. Ми думали, що вже воно устранено. Хірург диспансеру каже, що десяткам людей відмовлено в операціях. Сотні чекають обстеження. В день виконується від 20 до 30 операцій онкологічним хворим. Сьогодні операційний день був зірваний, операції відмінені. На завтра, чи будуть операції, чи не будуть, ми не можемо спланувати свою роботу, ми не можемо спланувати обстеження хворих. Це, по-перше, діагноз, є у людини онкопатологія чи немає. По-друге, це є нервовий стрес. Людина чекає, є в неї ця хвороба, нема цієї хвороби. Водоканал підвозить воду за день, це вже третя цистерна. Молодші медичні сестри кажуть, що мусять постійно носити воду відрами. Помили палати хворих, там, попідв'язано, все, ми свою роботу зробили, ми вийшли по воду, щоб вона була на вечір. В 6 годин я там теж вийду, буду дивитися, як у мене, я вийду і знову наберу води. Скільки ви таких відер за день можете? Ой, ми не считалися у
сонце. Скільки вже переносили? Ну, мабуть, уже відер і до 40. На сайті водоканалу вказаний перелік ремонтів, що проведені впродовж 10 липня. Бригади взялися лагодити водогони біля багатоповерхівок та у провулках приватного сектору. Олександра Давидова, Олексій Черко, телеканал СК1. Так от, після відео, перепрошую, давайте в ефірі. Після відео залишається питання, чому коли великий онкодиспансер лишається без води, ремонтні роботи проводяться в провулках, в приватному секторі. У нас в приватному секторі, якщо дивитися по діаметрах, подивіться, будь ласка, якими діаметрами займалися, ми в основному займалися тими діаметрами, які дають основне живлення водопостачання на місто. От Шудоарівський 3, де ми працювали 2 дні, де онко жалується, що немає води і біжить вода з люка, відкритий пожгідран, щоб міг зварювальник хоч трошки там працювати. Це треба варити повністю чугунну трубу, сидячи там на 3-метровій глибині в воді, бо іменно я ж кажу, я вам сказав, що цей напрямок не перекривається так, як ми хочемо, щоб він перекривався повністю під нуль. Обварювали діаметр, який проходить там діаметром 400. Тобто, щоб замінити, дана труба лопнула. Тобто, всю чугунну трубу ми замінимо. Це треба було методом санації робити чеканку. 373-ю трубу взагалі в Житомирі такої не було. Я на підприємство телефонував, де тільки хто є, але в наявності знайшли 1,5 метра, бо там з Києва вже везли цю трубу, щоб можна було зробити. Аварійний запас був якраз з даного діаметра вичерпаний. Тобто ці дві доби ви шукали трубу потрібно діаметр? Перша добу ми працювали, тобто вирізали, а на другий день привезли трубу. Ми працювали. Тобто, дякую. Повернемося ще до цієї ситуації. Обов'язково у нас на зв'язку є заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Едуард Кругляк. Едуард Борисович, добрий вечір. Добрий вечір. Раді вас чути. Спасибі, що ви зголосилися вийти на зв'язок. Для житомирян поясню, що це не просто представник, заступник міністра, це людина, яка дуже добре знає Житомир, яка досі називає себе житомирянином, тому що сім'я тут. Людина, яка 4 роки працювала свого часу головним інженером на водоканалі, а була начальником житлово-комунального управління, а також двічі заступником міського голови профільним. Тобто людина, яка знає Житомир зсередини і усі його проблеми. Тобто, пане Едуарде Борисовичу, я думаю, що ви більше, ніж хто інший, відчуваєте проблеми Житомира навіть з Києва. Спасибі ще раз, що ви з нами. Тож, Едуарде Борисовичу, враховуючи ситуацію із хлором, давайте з цього почнемо, тому що це загальноукраїнська проблема. Чи можете ви, як заступник міністра, заспокоїти чи підтвердити ту інформацію, що є загроза, а по всій державі лишитися без питної води? Хлорованої принаймні. Ну, я, по-перше, вітаю житомирян Василіна і ті, хто в студії, на жаль, не бачу репортаж, тому що вони тільки закінчились нарада. Що стосується хлору, я можу заспокоїти житомирян, щоб без хлору в Житомирі, як і вся Україна, не залишиться. Це перше. Уже легше? У нас була нарада, є дійсно проблеми з питанням забезпечення хлору, це пов'язано з зупинкою підприємства «Дніпроазот». Ну, ми шукаємо практично, я думаю, на днях буде питання вирішено. Я хотів би звернути увагу на те, що сьогодні кожне підприємство водопровідне комунальне господарство – це господарський суб'єкт, який повинен забезпечити реагентами без втручання міністерства. Є активна позиція Асоціації «Укрводоканалу екології». Ми разом відпрацьовували, були в Дніпропетровській разом з президентом асоціації. Сьогодні було 2 наради. І безпосередньо це питання на контролі як у прем'єр-міністра, так і профільного віце-прем'єр-міністра. Тому я хочу, щоб не було ніякої паніки. Не буде такого, що міста залишиться без хлору. Це я впевнено кажу. І я за кожне своє слово відповідаю. Але цю потребу кожне підприємство має собі забезпечити саме. Я вас правильно розумію? Ну, сьогодні договірні відносини. У кожного підприємства водопровідне комунальне господарство договірні відносини з постачальниками хлору. Так, дійсно є проблеми, є питання, але сьогодні глобалізація світу, і не все повинно замикатися на одному підприємстві, яке розташовано в Дніпрі, в Каменському, в бувшому Дніпродзержинському. Ви можете запропонувати конкретно Житомирському водоканалу іншого виробника хлору оперативно? Житомирські водоканали, не знаю, хто в студії знає, що роблять.
У нас в студії Андрій Нікітін і Сергій Єрьомін. Вони знають, що робити. Головний інженер студії? Так, головний інженер. Я його вітаю. Директор і головний інженер. Ірина, сьогодні у мене була асоціація міст, і я проводив нараду, був і заступник міського голови Житомира, Кондратюк Сергій Миколаївич, був і директор водоканалу. Після цього, після асоціації, була нарада з керівниками асоціації «Укрводоканалу екології», де ми вирішували питання по хлору. Вчора було засідання в антимонопольному комітеті. Тобто процес іде, я ще раз кажу в межах своєї компетенції, що я не сторонник того, щоб зараз піднімати таку проблему з питання забезпечення хлорим містом. Містом хлорим місто буде забезпечено, це я впевнено кажу. Дякую. Повертаємось до Житомирського водоканалу і тієї ситуації, яка нині є на ньому. Як ви, як фахівець, який знає проблеми із середини, так само оцінюєте нинішню ситуацію підприємства? Житомирський водоканал сьогодні підприємство, яке працює, яке виконує свої завдання перед мешканцями, перед споживачами водовідведення. Підприємство працює стабільно, є проблеми. Вони більше, на мою думку, суб'єктивно, як зараз можна казати, це питання ранційного характеру, але я вам повинен сказати, що Житомирський водоканал сьогодні впевнено працює по програмі Світового банку. І ця програма Світового банку по Житомиру водоканалу – це 39 мільйонів 884 тисячі доларів. США, де законтрактовано вже більше 27 мільйонів. І будуть проводити серйозні роботи, пов'язані з реконструкцією будівництвом очисних споруд водопроводу і очисних споруд каналізації. А також будуть проведені роботи по заміні десь близько 9,5 кілометрів мереж. Тому підприємство сьогодні не відрізняється, воно у нас не худше і не саме найкраще. Проблеми типові для водоканалів країни, але при всіх труднощах підприємство працює стабільно. Не знаю, що ви мали на увазі, говорячи про суб'єктивний фактор, але мушу запитати, як ви оцінюєте, як фахівець, ефективність команди, яка нині керує Житомирським водоканалом? Мені тяжко сказати, що відбувається внутрі підприємства, але я бачив роботу, яка проводилась по заміні засувок, ті роботи, які відбувалися пару днів тому. Я хочу сказати, як головний інженер бувши, що роботи проводилися раніше. Питання наболіле, житомирян. Чи можна проводити такого об'єма роботи, не зупиняючи усе місто, не залишаючи всіх житомирян без води? Такі роботи такого об'єму по заміні засувок, починаючи від 1000 мм і нижче, без зупинки не проводять. І останнє запитання по якості і вартості води. Усі мріють пити воду з-під крану, щоб вона була якісною, доброю, не лише приємною, але й корисною. Скільки має коштувати тоді вода, аби її можна було пити? Тобто, враховуючи усі технологічні процеси, які мають пройти, зокрема, Житомирський водоканал. Я вам скажу, що на сьогодні, коли ми йдемо в пункт розливу води, покупаємо літр води за 75 копійок, ніхто не задумується її вартості. Сьогодні вода водоканалу, я просто не пам'ятаю по Житомиру, разом з каналізацією це близько там 16 гривень чи 17 за куб. Куб – це 1000 літрів. Тому я впевнено кажу, що вода, яку водоканал практично виготовляє після першого підйому на очисних спрутах водопроводу і подаючи в резервуари на місто, вона відповідає санпіну. І інша дійсна проблема є – це мережі, а їх в Житомирі по водопроводу якщо більше 500 кілометрів, і це мережа внутрі будинків. Ці роботи, які буде водоканал проводити по Світовому банку, пов'язані з будівництвом цих водопроводів, вони дійсно скажуться, я скажу відверто, на якості води, якість буде значно вища, тому що водоканал буде переходити на сучасну технологію по очистку. Я чесно кажу, воду з крану в Житомирі я останній раз пив в 2012 році. А зараз не п'єте, правильно, не ризикуєте? Спасибі. Дякую вам, Едуарде Борисовичу, за те, що знайшли час і можливість вийти на зв'язок. Спасибі вам, що ви досі дбаєте про Житомир, не лише в професійному плані. До зустрічі в Житомирі, запрошуємо вас в студію. Ми мусимо зараз йти на рекламу. Залишайтеся з нами, в другій частині ми поговоримо про технічний стан, а також скиди, які приписують водоканал.
Доброго вечора всім, хто доєднався. Це відкрита студія, прямий ефір. Сьогодні говоримо про воду у Житомирі, її якість і кількість. Тут на початку ми говорили про те, що є нині загроза не лише в Житомирі, а всій Україні залишитися без питної води через проблеми із хлором. Але нас заспокоює заступник міністра регіонального розвитку, що хлор таки буде, правда, силами житомирян. Хочу попросити пана Андрія прокоментувати почуте. Ви мали зустріч сьогодні особисто в Києві, не лише з Едуардом Борисовичем, а й з іншими високопосадовцями. Те, що ви почули щойно в телефонному режимі, те, що фактично кожне підприємство має знайти, якщо я правильно зрозуміла, хлор для потреб міста. Я правильно зрозуміла? Чи є і інша постановка? Давайте об'єднаємо всі проблеми в одну, в першу чергу, що і проблема хлора, тому що в нас єдине підприємство в країні, і ці ризики не диверсифіковані. Проблема зношеності мереж та об'єктів, які виконують очистку води та очистку стічних вод. Що проблеми тарифоутворення, і потрібно про це казати, тому що багато підприємств нашої галузі просто бояться висвітлення цієї проблеми, що тарифи не відповідають, і багато років не відповідають економічно обґрунтованим, при тому, що в країні діє закон про економічно обґрунтовані тарифи. І за рахунок того, що ми збиткові, як ми можемо оновити нашу систему, як ми можемо надавати якісну послугу. І наші, тобто в нормальній країні немає таких шалених операційних затрат, є капітальні затрати, і це нормально. Ми кошти використовуємо на операційні затрати. Тобто має в країні працювати стратегія. Окей, ми працюємо на асоціацію, над стратегією. І невдовзі відбудеться тендер, який проведе Світовий банк над розробкою стратегії для розвитку водопровідно-каналізаційної галузі. Але це перше. По-друге, цю стратегію потрібно виконувати, потрібно інвестувати в неї шалені кошти. Хоча, наприклад, того, як зараз розвивається, відбудовується дорожня інфраструктура в країні. Тому що, наскільки я знаю, там йшли саме такими шляхами. Але накопичені проблеми за 25 років плюс надають нам зараз можливості бути стабільними в плані водопостачання та водовідведення. Це санітарія та екологія. І це потрібно розуміти. Це нехтування критичною інфраструктурою. Санітарія та екологія. Останнє запитання. Ви підвели нас до ключового питання екології. Пані Ірина, у нас в студії як фахівець, обласний еколог. З вашого дозволу приймемо дзвіночок і перейдемо до теми. Добрий вечір вам. Алло, добрий вечір. Готові вас чути. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Назвіться ваше питання. Ну, хлор, це все понятно, що нема хлору і все це остальне. Ну, а друга проблема, це зарплати. Що там за зарплати? 4-5 тисяч. І хто ділить їх пополам? Ви співробітник водоканалу, скажіть, будь ласка. А наработать надо, извините, з фекаліями, з старими бородами, совсем. На это кто-то внимание обращает. С такими, конечно, люди будут уходить. Там-то 2 человека у бригаде. Когда было 6-7 человек. Кто же будет за такие деньги работать? Если сейчас у нас охранник получает 5 тысяч зарплату, а там у нас зарплата 4-5 тысяч. Это смешно. Дякую, ви зачепили дуже важливу тему, про яку справді мусимо визнати, в цій студії ми рідко говоримо. А чиїми ж руками проводяться ці ремонти? Так от, кадрова проблема є чи нема? Це шалена кадрова проблема. І треба додати до цього, що компонент цієї загальної проблеми є відтік кадрів, як інженерних, так і робочих професій. Тому що... як ми формуємо заробітну плату? Ну, це відомо, да? На підставі галузевої угоди. На підставі галузевої угоди, давайте відверто... Не ускладнюйте настільки. По факту, скільки людина отримує? Оці названі цифри. Підприємство обмежено. Ми не можемо виплатити 20 тисяч заробітну плату. Ми базуємося на галузевій угоді. Середня заробітна плата по підприємству «Житомирводоканал», якщо не помиляюсь, 8 тисяч плюс з податками. І це є більше, ніж на інших водоканалах. Але це не означає, що ми можемо при цьому навіть втримувати своїх співробітників.
Дозвольте головного інженера запитати. Пане Сергію, останні ремонтні роботи якою кількістю людей виконувались? Якою кількістю рук? Телефонували, якраз вам і сказали, що у нас було 5 бригад, ми задіяли ще додаткові з інших структурних підрозділів, тобто 6 бригад, які працювали на заміні запірної арматури. І була в нас 2 бригади, вважаю, будівельних, які потім вже в суботу відновлювали там і Покровську, і Покровську Яна Гамарника, і Котовського Понанова, Хлібного-Грушевського. Тобто, але в бригаді було 2-3 людини. Тобто, у нас шукали ми і додатково зварювальників, тобто з інших організацій задіювали зварювальники, щоб ми могли вчасно запуститися. Тобто, да, була проблема кадрова, вона і лишається. Тобто, нікуди від цього не дінеться. Ми не своїми силами загальними працювали на цій зупинці. Так, це дійсно так. Це важливо. Важливо, мабуть, з цього починати, з рук, якими ж силами це робиться. Дякуємо вам, шановні працівники водоканалу, ті, хто справді лізуть по пояс у воду, в багнюку і роблять неможливе. Таки подають воду в квартири житомирян. Спасибі за ваш труд. Пані Ірино, тож питання екологічне. Давайте окреслимо спочатку те коло питань, які ви куруєте, аби ми розуміли. В контексті водоканалу, звичайно, ви не перевіряєте воду у плановому порядку, ту, яку виробляє водоканал. Правильно розумію? Яку воду ви перевіряєте? Ну, на будь-якому водоканалі, будь-то Житомирська область, будь-то по всій Україні, екологічна інспекція перевіряє лише зворотню воду, яка скидається у водний об'єкт після очистки. Ну, будемо говорити конкретно про наш Житомирський водоканал. Вони мають дозвіл на спеціальне водокористування, яким передбачено 6 скидів. Це 2 скиди промивних вод, це станції водопідготовки, це промивка фільтрів, це 2 скиди з очисних споруд, і ще у них є один скид, це район нефтібази, це вони скидають в річку Кам'янка. От. Взагалі такі перевірки Державна екологічна інспекція проводить планові і позапланові. Значить, згідно закону України про державний нагляд і контроль, Державна екологічна інспекція, так як всі водоканали відносяться до високого ступеню ризику, має право перевіряти планово водоканали один раз на рік. Вже прийшли зараз зміни в цьому законі, на даний час вже навіть один раз на 2 роки, можливо. Планова перевірка. Але, значить, в процесі планової перевірки в будь-якому випадку знаходяться якісь порушення, які потім видається припис директору, ну, я маю в виду підприємству, іменно комунальному, от, і є встановлені терміни ліквідації даних порушень. Тому, тут треба ілюстрацію. Ну, доречно буде. Да. Наприкінці травня в соціальних мережах з'явилося відео з брудною водою, з неприємним запахом, як описували його люди, і ці скиди приписували водоканал. Давайте подивимось матеріал «Брудна вода» і продовжимо нашу розмову. Активісти прийшли до Житомирського водоканалу, аби з'ясувати, чому в Тетеріві поблизу очисних споруд тече брудна вода. Відео з каламутною водою та нечистотами в річці житомиряни ширили соцмережами. Активісти стверджують, що це витік з мереж водоканалу. Ми приїхали, собственно говоря, к руководителю нашого відомого водоканалу Житомирського в п'ятницю. Ими було совершено очередное преступление, по-другому это назвать никак нельзя. Было сброшено в речку, вы все видели, что в фейсбуках, вот, на сайтах было выложено. Неимоверная куча отравы, смердота была вообще такая, что там стоять нельзя было. Директор Житомирводоканалу Андрій Нікітін запросив оглянути місця ймовірного викиду. Там фахівці водоканалу намагалися пояснити присутнім технологію роботи очисних споруд і сказали, що то не фекальні стоки, а виляли мул після миття резервуарів. Це є скидний трубопровід, дійсно, під номером 3, який рахується на балансі Житомирводоканалу. Приписано санстанцію, що треба промити резервуари чистої води. Ми миємо 2 рази в рік. І ця вода, є такий момент, що просто іл, який знаходиться в резервуарі, попадає в скид.
У нас було перевищення, знову ж таки, візуально, по алюмінію. Вода була надмірно мутна. В принципі, це було видно. Дуже велика кількість завислих речовин. Другий момент, що було перевищення, це вміст заліза. Говорили, воняє хлором. Можливо, воно воняло хлором. У воді відібрана вода. Я не буду спорити. Вода була відібрана і проаналізована. Якби тут були фекальні стоки, вибачте, як говорилося, весь хлор зв'язався б, його не було б, і була б значна кількість аміаку у воді. Річка має властивість самоочищуватись. Якщо ви це один раз зробили, річка очиститься від цього. Робимо профілактичну промивку наших резервуарів. Для того, щоб вода не була гіршою, нам кудись потрібно цю воду діти. І в нас це погоджено з станцією з екологією, що ми скидаємо цю воду сюди. Якщо б ми це робили кожен день, це було б погано. Якщо ви робите це один раз чи два рази на рік, це нормально. Обурюються викидами у воду і в рибопатрулі. Кажуть, це губить екосистему річки. Водночас сумніваються в об'єктивності аналізу взятих проб води. От ця вся вода такого от бурого цвіту, на ній плавали одна кладою. Всякі ці штуки такі непонятні. Оно все виходило через вот эту протоку. І все приїхали спустя время работники водоканала і брали, взяли воду вот здесь. В это время же вода здесь пошла, скажем так, назовем это дело чистой. Проти того, що було, вона стала чистой. Активісти стверджують, що скиди в річку трапляються постійно. Вимагають від керівництва водоканалу виправити ситуацію та погрожують судом. Трішки далі така сама гидота йде як взвесь. Зверху 5 сантиметрів чистої води, а знизу взвесь повністю. По виходним системно через ці труби робилися скиди. І це є привод подавати до суду на системну проблему. Не разову, як ви кажете, раз колись, а це системно. Проби води для аналізу відібрала лабораторія водоканалу та екологічна інспекція. Остаточних результатів ще чекають, проте активісти вже вимагають повторної перевірки незалежною лабораторією. Світлана Самілик, Андрій Коцюба, телеканал СК1. Така картинка. Одне питання напрошується. Як давно існує така ситуація в місті Житомирі? Чому саме зараз почали про це говорити? Пане Андрію, чи пане Сергію? Пане Андрію, у нас відносно нова людина. Не лише на підприємстві, а й в місті. Пане Сергію, як давно ви працюєте на водоканалі? Чуть менше. Чуть менше? Да, тобто ви нові люди. Да. Добре, пані Ірино, тоді як еколога запитую, як давно ви спостерігаєте таку картину? Тобто те, що ми бачимо, це звичне явище? Ну, для мене, як для еколога, це незвичне явище, тому що скільки раз ми перевіряли водоканал, особливо промивні води, вони абсолютно чисті, потрапляють у водний об'єкт, і вони не впливають на якість води в річці Тетерів. Вони мають гранично допустимий скид. Тобто є концентрація, яка виставлена, і якщо вона не перебільшує, вона не може змінити якість води. Що стосується даного випадку, коли ми вже виясняли дану ситуацію, це випуск номер 3 нашого комунального підприємства КП «Житомирводоканал», станції водопідготовки. У них в цей період проводилися профілактичні роботи по промивці фільтрів. І вони промили фільтри і напряму скинули. Значить, коли вже вияснялася дана ситуація, відповідальні особи були притягнуті до адмінвідповідальності. Також було за результатом... Чекайте, за що були притягнуті до адмінвідповідальності? За те, що планово? Справа в тому, що, якби кажучи, вони повинні були повідомити екологічну інспекцію про те, що вони будуть проводити профілактичні роботи і, можливо, у них буде скид, який не буде відповідати нормативам гранично допустимого скиду. А що не покарані за те, що не попередили? Да, за те, що вони не попередили. Директор водоканалу тут присутній, в них є еколог на підприємстві, у них є такий журнал аварійних ситуацій. Люба аварійна ситуація, яка трапляється на Житомирводоканалі, завжди екологічна інспекція повідомляється. Тому вони були цей раз притягнуті. Також було видано припис за результатами цього вже обстеження. І тепер от на виконання даного припису вчора прийшло повідомлення з КП «Житомирводоканал» про те, що в них з 16 по 19, зараз я скажу вам правильно, щоб не це, 16 по 19 липня поточного року буде проводитися профілактичні роботи, а саме промивка та очищення блоку повторного використання промивної води. От. І ми вже готуємося з 16 по 19 число, ми будемо відбирати випуск номер 3
Житомирводоканалу, промивні води. Тобто, тут зрозуміло, з майбутнім вже... зрозуміло. З цією ситуацією, яка збурила там громадськість і активісти з'явилися, правда, на сьогоднішній ефір нам не вдалося нікого запросити в силу різних причин, хоча б дзвонили багатьох. Повертаючись до цієї ситуації, ви проводили тоді лабораторне дослідження? Чи були там фекалії? Ні, фекаліїв там не було, і ми вже не раз наголошували на це, і в міській раді ми говорили. Запах хлору був присутній, але фекаліїв не було, дохлої риби також не було. Показники перевищення, які були визначені, це завислі речовини, це те, що говорить, що фільтри промилися і пішли напряму в воду. В зв'язку з цим піднявся показник як хімічний, споживання кисню, це цей показник, який теж показує, що десь якась хімічна речовина, неочищена з підвищеною концентрацією, попала у водойму. І виявилося значне перевищення по алюмінію. Тобто це говорить про те, що там попадається десь остатки цього коагулянта, які використовуються для водопідготовки. Чи може в цьому середовищі вижити риба? Ми міряли кисень в даний тоді період. Кисень становив десь приблизно 6,8 міліграм на літр води. При нормі не менше 4 повинен бути кисень. Тобто вони вписувалися. Тобто та глибина річки, те русло, яке от в тому місці, де вони скидають, звісно, заборонено їм скидати з такими, з такими показниками, які вони скинули, але все-таки воно, попадаючи в водний об'єкт, десь воно все-таки трохи там підняло концентрацію, але кожна водойма – це живий організм. І вона сама себе старається постійно обновити і обновляє. І на даний час, ми були на річці, то ситуація достатньо непогана. Угу. Попросимо представників водоканалу прокоментувати. Давайте я краще відповім. Дійсно, потрібно зауважити на те, що очисні споруди на водоканалі існують вже більше 40 років, це раз. Розрахована ця технологія на, м'яко кажучи, на кращий стан річки. Це два. Команда водоканалу працює, і, як ви знаєте, наприкінці 2020 року будуть побудовані нові очисні споруди, мул з яких буде видалятися на спеціальні мулові майданчики. Тобто, як такого скиду замуленої води не буде. Аж там проблема не лише мул, там буде... ви називали алюміній. Алюміній, марганець, всі ці показники, які є в цей період, жаркий період, тут коли потрібно, вони піднімаються. Розуміти, як утворюється мул, тому що мул – це скоагульований коагулянт на базі алюмінію виробляється, скоагульований гідроорганіка, яка утворює цей мул. Угу. Який буде видалятися з нових очисних споруд, зневоднюватись і вивозитись на спеціальні майданчики, де він буде перетворюватись на урбан ґрунт, на цей ґрунт, в якому дуже гарно щось росте. Доброго. Як доброго. Повертаючись до ситуації, ми зрозуміли, що ви були покарані за те, що просто не попередили, а з приводу того, що там виявили в тій воді, був припис. Тобто вони мають його усунути. Якимось чином ці порушення? Не скидати більше? Тобто за це не штрафують? За це попереджають, не робіть так більше? Ні, за це штрафують теж. Якщо вони скидають з перевищенням норматив гранично допустимих скидів, то вони теж штрафуються. Обов'язково. Там вже був не один у них, не одне адмінпорушення накладено на дві посадові особи, я так розумію. Да? Тому що це якби не робота нашого відділу. У нас є відділ екологічного контролю водних ресурсів, які ми даємо протоколи наших результатів вимірювань, і державні інспектори вже як наслідок приймають міри. Давайте уточнимо. Може, я помиляюся, але штраф накладається за перевищення ГДК. За перевищення ГДСів. За невчасне попередження. Це по-перше. По-друге, стан очисних споруд такий, що ми маємо їх очищати, і не завжди з них виходить вода, яка вписується в гранично допустиму концентрацію. Як часто ви скидаєте таку воду? Це залежить від того, що ми промиваємо, і який стан водосховища, яку воду ми забираємо. Все залежить одне від одного. Тому якщо це стосується резервуарів питної води, то це не менше, ніж 2 рази на рік. Якщо це стосується фільтрів, тут мені більш головний інженер підкаже, це 2-4 рази. Ми літом стараємося більш чаще промити. Таке ще питання. Тоді, виходить, ви нам звітуєте щоквартально, щомісячно, ви нам подаєте звіт по
скидом своїх вод. Ви ні разу не показали нам, допустимо, що були якісь перевищення. А то й в той момент, коли ми переїжджаємо на планові, позапланові перевірки, особливо планова, то вона за 10 днів попереджається, позапланову ми можемо не попереджати, можемо приїхати. Но в ці періоди ми ніколи не ловили такого от перевищення гранично допустимого скиду. Як цього разу? Як цього разу, так. Да. Зрозуміло. У нас залишається лише 5 хвилин до завершення ефіру такого непростого сьогодні і важливого для кожного з нас. Ми мусимо підбивати підсумки. На початку я говорила про те, що ми проводимо опитування в Фейсбуці. Запитали вас, житомиряни, чи відчули ви поліпшення тиску води у ваших кранах. Так от, наша глядацька аудиторія відповіла, що 31% нашої глядацької аудиторії, не глядач, яка проголосувала, відповіли, що так відчули. 69% – ні. Тобто у нас близько 90 людей проголосували станом на цю хвилину. Ви задоволені цим результатом? Враховуючи те, що ви казали вище, аби усі відчули ефект, треба зробити 4-5 таких ремонтних зупинок. Ви задоволені результатом? Тобто те, що люди відчули, ну третина, грубо кажучи, більше. Я хочу наголосити, що 4-5 зупинки, тобто де буде зупинка вже другого підйому. А далі ми можемо просто перекривати напрямок водопостачання і проводити заміну вже без зупинки більш міста. Локально. Більш локально, брати якийсь мікрорайон чи район і вже проводити там, покращувати вже якість постачання води. Ну, якщо пройшли проголосування 30%, да, я так задоволений, дійсно, що це покращилося. Це приємно, хоч щось у нас хороше в цьому контексті впродовж години. Так от, кілька хвилин до завершення. У нас із хороших новин, у нас є відчутний кредитний ресурс, 40 мільйонів доларів, який дає Світовий банк на реконструкцію водоканалу. Так от, ремонтні роботи, чиїми руками вони будуть робитися, якщо у нас уже сьогодні є відчутний дефіцит рук? Ми почули сьогодні, що Едуард Борисович сказав, що на 27 мільйонів ми вже законтрактовані. Це найбільші об'єкти будівництва очисних споруд, води та очисних споруд каналізації. У нас на контракті дві компанії. Одна називається Ріко, друга Езотех. Я задоволений темпами роботи. Зараз проєктні роботи відбуваються, темпами роботи обох компаній. Я знаю, що взимку в нас розпочнеться вже роботи, скажімо так, які не будуть на відкритому повітрі. Це роботи в приміщеннях, це стосується насосної станції. Навесні вже розпочнуться роботи з копання котлованів, скажімо так. Будівельні роботи на майданчиках. Тобто при сприянні погоди. Проекти вже будуть погоджені, пройдена експертиза і почнеться робота безпосередньо по будівництву нових очисних споруд води і нових очисних споруд каналізації. Очисні споруди води додатково вирішують нашу проблему з диверсифікацією ризиків по нестачі хлору в країні, в Житомирі, скажімо так. Пане Сергій, де шукатимете золоті руки? Будемо використовувати поки свої, але да, надходження людей до нас нема. То запрошуйте, у нас 2 хвилини до завершення. На минулого ефіру я запрошував, так і ніхто до нас не звернувся. Запрошую також працівників, як інженерного, так і слюсарського, і ремонтних робіт. Людей, приходьте, будь ласка, будемо покращувати місто разом. Яку зарплату пропонуєте людям? Названо вище? 4-5? Названо вище, да. А ці кредитні кошти і відповідальність надають можливість, надію на людям на вищу зарплату? Я вам скажу, що 100% дасть надію. В першу чергу потрібно, як то так сказати, м'якше, прибрати політичний чинник з цього питання і перевести тарифоутворення на місцевий рівень. Наскільки вище має бути тариф, аби він покривав витрати? Тариф має бути економічно обґрунтований. Наскільки він має зрости, щоб він покривав витрати? Я не буду вам зараз казати цифри, він має бути економічно обґрунтований. Наскільки він покриває сьогодні? Це дуже залежне питання від зменшення операційних затрат. Ми маємо менше ремонтувати і більш капіталізувати підприємства, більш вкладати реконструкції. Дякую. Одна хвилина до завершення. Пані Ірино, вам завершальне слово, можливо, звернення до водоканалу. Ну, хочеться, звісно, щоб у нас були чисті річки. От. І тяжка робота комунальних підприємств, тому що вони стикаються з самою глобальною такою проблемою, проблемою очистки. Тому ми надіємося на те, що вони будуть підвищувати свій рівень і свою роботу, а ми будемо купатися в чистих річках. Давайте крапка з вами буде, пане Андрію. Скажіть щось таке життєстверджувальне наостанок. В країні має бути стратегія. Стратегія – це те, з чим ми вже трішечки запізнилися. Я сподіваюся, що в країні буде стратегія, вона буде виконуватися і підтримуватися в першу чергу держави. Далі ми не зможемо вже так жити.
Ого. Дякую. Андрій Нікітін, Сергій Єрьомін, Ірина Березюк. Ірина Степаненко працювала для вас впродовж останньої години. Ви знаєте, складним сьогодні був ефір, дуже багато було правди. І я сьогодні щиро відчула, що люди, які подають нам воду в оселю, вони точно більше нас, чи навіть більше нас хочуть, щоб ця вода була і була якісною. Щиро бажаю нам стабільності води, як наявної води і якісної. І до зустрічі на СК1. Терпіння нам усім.